Привіт, це Атлетик проти Райо Вальдікано. Спілкуємося про цей матч, тому що Атлетик Більбао у минулому турі зіграв нічию з Жироною. І, в принципі, взяв очко. В принципі, Атлетик Більбао в цьому сезоні так дуже непогано. Вони виступають, вони зараз перші, якщо блядь, десятки, це навіть. І Атлетико Більбао намагатися збільшити свою безпророчну серію до 6 матчів, коли зустрінеться Райо Вальдікано. І на самому Месі в Ладізі в суботу в день. Наразі Леви посідають 5 місце в турнірній таблиці, як казав, вони зараз на зверху. Маючи 25 очок з перших 14 матчах сезону. Тоді як Райо займає 10 місце, набравши 19 очок у перших 14 іграх. І у понеділок Атлетик розпочав матч проти Жирони, який здобув 3 переваги у всіх змаганнях. Їм вдалося отримати бажане очко проти несподіваного лідера у вищому дивізіоні цього сезону. Нічия 1-1 продовжила безпророжну серію Атлетика до 5 матчів, причому їхня остання поразка сталася проти чемпіона Барселони 22 жовтня з рахунком 1-0. А рекорд із 7 перемог, 4 нічих і 3 поразок у 14 матчах сезону залишився. Вони на 5-му місці з 25 балами. Насправді існує розрив у 6 очок між Левами та 4-ю Барселоною. Причому четвірка лідерів витягується, але команда Ернесто Вальверде сподівається, що цього сезону вона зможе потрапити в Лігу Європи. Буде сповнений рішуть повернутися до перемоги у цьому сезоні. При цьому разі Атлетик лише раз програв вдома в чемпіонаті, і це відбулося на перших вихідних проти Реала. Але з тих пір вони виграли 4 матчі і двічі зіграли нічию перед своїми болівальниками. Guys, please don't forget like and subscribe. It's very, very important for me. Please like and subscribe. Please, please, please. Guys, please don't forget like and subscribe. It's very, very important.